Як підключити двохклавішний вимикач? Покажу, як зробити з'єднання в розпредільчій коробці. Від двохклавішного вимикача завжди йде три проводи. Заводиш в коробку. Далі заводиш провода від кожної з груп освітлення. В нашому випадку це по два проводи з кожної лампочки. І живлення фазу і нуль 220 вольт. Як з'єднуєш? Нуль подаєш на одну і на другу лампочку, тобто з'єднуєш всі три нулі разом. Фазу подаєш на вимикач. На вимикачі підключаєш її там, де вхідний контакт. Зазвичай це там, де один контакт. З однієї сторони 2, з однієї 1. Там, де один, вхід фаза. З іншої фаза виходить на одну лампочку і на іншу. Отже, нуль подаєш на одну і на другу лампочки, з'єднуєш разом, нуль там буде завжди. Фазу подаєш на вхід вимикача і з виходу одну подаєш на одну лампочку, іншу подаєш на другу лампочку. Але якщо ти не хочеш робити з'єднання в таких розподільчих коробках, хочеш з'єднати відразу під розетнику, тоді це буде виглядати так. В підрозетник заводиш провода від лампочок. І 220 вольт живлення. Далі з'єднуєш так. 0. Подаєш на одну і на другу лампочку. З'єднуєш всі три нулі разом. Фазу подаєш на вхідний контакт вимикача. І з двох вихідних фазу подаєш на одну лампочку і на іншу. Ось так. Тобто нуль. Нулі з'єднали всі разом. Це в нас одне з'єднання. А фазу напряму на вхідний контакт вимикача і з вихідного одну на одну лампочку, іншу на іншу.